87 воювали, троє загинули. Красний Лиман вшанував подвиг і пам'ять воїнів-інтернаціоналістів заходом нового формату. Замість звичного мітингу цього року обмежилися покладанням квітів та військовим салютом. І надали досхочу часу для спілкування всім, хто зібрався на площі – воїнам-інтернаціоналістам, молоді та всім бажаючим. У результаті молодь має приклад для наслідування. Тому що це моє, мені хочеться і... Душа стоїть к этому. Защищати родину? Да. Нужно не забывать тех, кого нет, и что они сделали. До вшанування пам'яті воїнів, загиблих при військових діях на території інших держав, приєдналися і краснолиманські залізничники. Рівно з 12 години 15 лютого кілька хвилин над містом лунали сигнали тепловозів. Чотири роки минули з того дня, коли останній радянський солдат покинув територію Афганістану. Й досі точаться дискусії щодо доцільності тієї війни. Та скільки людей, стільки й думок про історичні події. Історична правда заключається в тому, що дійсно в той період, в 79-му году, це було актуально. І совєтські війська війшли не просто так, а війшли для того, щоб захистити южні рубежі своєї країни. І, можливо, дійсно Совєтський Союз потеряв дуже багато людських ресурсів, потеряв багато матеріальних средств. Но історики з годами оправдують этот вот войск и говорят о том, что на тот период это была действительно насущная необходимость. Безусловно, мне жаль своих сослуживцев, но я не жалею ни о чем.